Ігор Фльорко – боєць 80-ї бригади. З початку повномасштабної війни львів'янин пішов боронити країну на передову від російського ворога. До Львова повернувся всього лише на кілька днів, щоб відкрити першу мілітари-кав'ярню у місті. Впевнено і правдиво, ця справа, вона від серця. Я дуже радію, що вона зараз почалась, що наразі все гаразд. Я, перебуваючи на сході, отримую надзвичайно велике задоволення від усвідомлення того, що якась частинка моєї роботи, моєї душі зараз у Львові приносить людям радість. У день відкриття біля маленької кав'ярні на проспекті Чорновола 93 справжній аншлаг. Тут і побратими, які прийшли підтримати бійця, волонтери і прості львів'яни. Нова патріотична кав'ярня до вподоби усім. Я вважаю, що це чудова ідея, особливо зараз. Я вважаю, що цей заклад буде користуватися популярністю. Кава тут надзвичайно смачна, я всім рекомендую. І хлопець, який відкрив цю кав'ярню, також дуже хороша людина, я його знаю вже давно. Це дуже добре. Дякую за таку можливість, дякую попити каву, дякую витерти ноги від прапор москалів, прапор орків. Поруч з вікном замовлення – скринька з надписом «Кошти на ЗСУ». Перший день роботи кав'ярні має благодійну мету. Таке рішення прийняв Ігор Фльорко. Усі виручені кошти підуть до благодійного фонду «Разом», який допомагає українським захисникам і захисницям. Дуже приємно, що ми допомагаємо військовим, а військові допомагають збирати гроші, щоб ми могли їм допомагати. І це насправді такий взаємообмін, дуже крута ідея. Лише за перший день роботи мілітарі каву відвідали кілька десятків гостей і сумарно вдалося зібрати 11 тисяч гривень. Ці кошти вже передали волонтерам, а після їх спрямують на допомогу Збройним силам України.